З давніх давен людство намагалося жити в злагоді з природою. Людина розумна приручила багатьох тварин, зробила їх своїми друзями і захисниками, і, назвавши меншими братами, зобов'язалася не шкодити їм. Кожен із нас хоче, щоб поряд була віддана і вірна істота, яка любить тільки тебе і радіє тільки тобі. Такими і є брати наші менші, тварини, яких ми наближаємо до себе і називаємо своїми друзями. Однак замало просто мати такого друга, слід і самому бути другом, який ніколи не зрадить і не образить. Заводячи домашнього улюбленця, ми повинні відповідати за нього, а отже зобов'язані бути людьми. Адже хто, як не людина, що гордо називає себе царем природи, мусить про цю природу дбати? Собака в місті – річ звичайна і така ж стара, як і самі міста. Не хочеться заглиблюватися в історичні хащі, але нагадаю, що домашні тварини у міських жителів – звичайна річ. Так сталося, що кількість тварин, котрі на вулиці, сягнули високих показників. З одного боку ці тварини знаходяться на межі виживання, а з іншого – вони є носіями спільних хвороб для людини та тварини. Як вийти з цього становища? Адже тварини живі, як і ми з вами. Вони також відчувають радість і біль. Вони можуть бути відданими і, на відміну від людини, ніколи не зрадять і не розлюблять. В очах безпритульної собаки, котра перелякано тиснеться до будівлі, світиться надія, котра загальновідомо вмирає останньою. Доктор ветеринарних наук, завідувачка кафедри внутрішніх хвороб тварин та фізіології факультету ветеринарної медицини Житомирського національного агроекологічного університету, головний лікар ветеринарної клініки «Доктор Зоу» Валентина Павлівна Фасоля започаткувала благодійну акцію «Дай лапу», де бездомні тварини не тільки отримують медичну допомогу, харчуються, навчаються елементарним командам, але й знаходять собі господаря. Це маленькі цуценя, студенти-волонтери Житомирського національного агроекологічного університету знайшли в одному з районів міста Житомира. Здравствуйте, Валентина Павловна. От ми прийшли і знайшли вам собачку. Дякую, дівчатка. Дякую. У нас з вами вже початок програми. Це перша собачка. Ви не тільки мої учениці, а й волонтери. Я вам дуже дякую. Щиро дякую, що ви приймаєте участь у цій програмі. Ну що, це наша, це наша перша собака. Ми, я думаю, з цього почнемо гарну таку справу. Да? І у нас все вийде. От, давайте насамперед, покажіть мені цю красуню, це дівчинка, я знаю. Де ви її знайшли? Ми її знайшли в районі Польової, під общежитієм. Так, ось дівчинка, як ми її назвемо? Принцеса, я думаю. Да? Хай буде принцеса. Да. Принцеса. Хай, буде, хай пощастить, як принцесі. Як принцесі, значить вона із попелюшки має перетворитися у королеву, да? Принцеса. Ну, ось вона надійшла до нашу клініку, це буде наша програма така, допомога боротьбі міста Житомира нашим громадянам із безпритульними тваринами. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб їхнє життя стало кращим. Да. Тому що вони є такими самими громадянами, такими самими членами нашого суспільства. Для того, щоб собачка надійшла і зайняла достойне місце десь в якомусь приватному господарстві чи, можливо, стала компаньйоном, ми маємо все зробити для того, щоб вона вже була здорова. Тобто перевірити її, да? Провести всі необхідні ветеринарні процедури і після того віддати її в гарні руки. От Роман Олександрович зараз почне оглядати собачку. Насамперед, який вік цієї собачки, як можна побачити і визначити, якого вона віку? Це по зубах. Скільки цій собачці? Давайте подивимося. Так, дивлячись на зубки 2-2,5 місяці. Так, дуже добре.
видимих ознак якихось патологічних там захворювань чи вад розвитку в неї немає. Да? Вона доволі така кремезна. Яка порода в цієї собачки? Ми можемо одразу сказати, що це місцева покращена. Да? Це місцева покращена. На що я звернула увагу, що в кожному місці приблизно собаки подібні одна на одну. От в нашому місці вони мають, очевидно, якесь походження, трохи такого походження із німецькими вівчарками. Це традиційна службова порода нашого регіону. І очевидно, що вони приймали участь. Тому і ця собачка, якщо б взяти її, якщо б її було місяць приблизно, то вона могла б досить так на, з великою долею вірогідності зійти на те, що вона є породи німецька вівчарка. Але вже зараз видно, що це є собачка безпородна, це є метис, але дуже в гарній формі. Да? У неї гарно розвинутий кістково-опірний апарат, вона не є такою виснаженою, да? У неї немає якихось проблем із шерстю. От, тобто характер у неї, очевидно, непоганий. І, будемо говорити, і мордашка в неї симпатична. От, очевидно, що по характеру вона буде доволі гарно соціалізуватися і буде люблячою, і буде вміти дружити з людиною. Так, для того, щоб ми могли провести ветеринарний огляд, розпочнемо із вимірювання температури. От зараз Роман Олександрович поміряє температуру. Всіх собак, в принципі, 39 – це верхня межа. Температурна, яка вказує на те, тварина здорова або вона хвора. От ми вимірюємо температуру, далі ми проведемо її що? Аскультацію, послухаємо роботу серця, да? Подивимося її, пропальпуємо черевну порожнину. І після того можемо перейти до проведення ветеринарних маніпуляцій. Вона нормально собі дивиться на всіх, вона не береться кусатися, вона не є агресивною. Да? От так, хороша. От характер у неї буде уже добрий. Уже добрий в неї буде характер. Вона буде урівноважена типу нервової системи. 38,8. О, температура в межах норми. Так, Роман Олександрович, аускультацію проводимо. Ну, все-таки шкіра і волосяний покрив є показниками здоров'я у будь-якої тваринки домашньої. Це власники повинні знати. І тут ми можемо сказати, що тьмяна шерсть, волосяний покрив, який ми зараз спостерігаємо у неї, да? Тьмяність. І таке, як то набита пилом, це не є ознакою, що вона брудна. Це є порушення обміну речовин у такому віці, спричинений гельмінтозом. От бачите, це тьмяна така шерсть, і наявність такого, будемо говорити, черева, а в неї черевце таке є, вказує, що там вона не одна, вона живе з паразитами. От ми зараз її будемо проводити пальпацію. Давай, Роман Олександрович, пропальпуємо її. О, чи нема в неї якихось видимих або невидимих при пальпації ознак? Ну, трошки живіт у неї. Тяжіло, да. Але трошечки при пальпації. Вона відчуває напруження. Очевидно, що там є гельмінти. От ми з цим дуже легко справимося. Ми дамо їй таблеточки, все буде гаразд. О. Ну і що ще ми відберемо в неї зараз? Аналізи крові одразу, да? Щоб побачити, чи немає в неї якихось проблем здоров'я через лабораторну діагностику. Зараз ми відберемо аналіз крові і перейдемо до самого приємного для кожної жіночої статі. Перейдемо у парикмахерську, де ми її помиємо, купаємо гарними шампунями. От подивимося, якщо потрібно, проведемо що іще. Знищимо нашкірні паразити. Да. О, ти хороша, бачиш, і не страшно, правда? О, давай, от так. Після того, як принцесу зважили, почалися приємні процедури. Thank you.
Але це ще не все. Собачки, як і люди, мають свій характер. Вони емоційні, ревниві, вміють радіти та ображаються. До нашої принцеси також потрібний особливий підхід. І тому на допомогу приходить кінолог. Щеночок має спокійну нервну систему. Зараз вона проходить соціалізацію в виде гри. Прежде всего применяется доброта, отношения отличные, чтобы собачка не болела с людей, вот, доверяла им, потому что видно по психике немножко, хоть она спокойна, но немножко зажата. Видно, судьба у нее была непростая очень. А, значит, работа ведется, хорошая девочка, работа ведется в игровой форме, игра, вот, чтобы собачка хорошо себя чувствовала, и вот она проходит вот эти азы, а потом уже будет немножечко проходить дрессировочку, потому что дрессировку полностью она еще не проходит общеобразовательного курса послушания, потому что это подразумевает небольшое вмешательство в психику, и ей сейчас нельзя пока. Она пока адаптируется, социализируется. Я думаю, что с нее будет очень хорошая собачка, и если она попадет в хорошие руки к человеку, который действительно любит животных, не за ихнюю породность, а вообще любит собак, то она принесет вот большую радость и будет очень благодарна. Вот так, видите как. А тепер найголовніше – посвідчення особистості. Собачка має ветеринарний паспорт. Тут уже будуть відмічені її щеплення, він буде служити її все життя, де будуть відмічатися всі-всі абсолютно ветеринарні процедури, які вона буде проходити. За короткий проміжок часу принцеса вже підросла, гарно поправилася, пройшла курс щеплення і готова піти вже до своїх власників. Ну, акція дасть позитивний результат. Не можна зробити щасливими усіх, а ось якщо ти починаєш з однієї тваринки, одну людину, одну тварину можна щасливити. Я думаю, що в неї буде хороша доля і все буде гаразд. А взагалі в наших планах це створити ще соціальну клініку в місті Житомирі. У нас є ветеринарні лікарі-волонтери, які будуть бажати і бажають працювати. І ми покінчимо з таким ганебним явищем, як безпритульні собаки в нашому місті. Я хочу сказати, що це дуже гуманна і гарна акція. І хочу звернутися до нашого населення Житомира, у кого є частні будинки, або у кого є можливість підтримати цю акцію. Візьміть собі собачку додому, тваринку таку гарну, яка буде вам приносити радість і щастя в ваш дім. Отже, принцеса чекає на свого господаря. Телефонуйте за номером 42 12 76. Ветеринарна клініка «Доктор Зоу». Проявіть гуманність та милосердя.